Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Доглядати за птахами, мабуть, ще складніше, ніж за тваринами. Їм необхідне особливе харчування, ретельний догляд та знати усі тонкощі їхнього виховання. Сьогодні до нашої студії ми запросили Вероніку Конькову, волонтерку. І Вероніка привела з собою, принесла ципу, ось такого сокола, неймовірну пташку. І саме про цю пташку і взагалі про тих птахів, які можуть опинитися у вас вдома, ми будемо сьогодні говорити. Вероніка, дуже рада бачити вас у нашій студії. Я знаю, що таке бажання мати пташок у вас вже давно з'явилося, але ж такі хижі птахи, як соколи, але вони ж мають особливі потреби. І дуже складно, мабуть, за ними доглядати вдома, в домашніх умовах. Так? Ну, насправді не важче, аніж за котами чи собаками, але є своя специфіка, і до неї треба пристосуватися. Ага, тобто специфіка все ж є. Так. Якою може бути специфіка, коли до вас прилетіла така пташка? Ну, насправді, що робити, коли ви вже опинилися у такій ситуації? Маленька пташка у вас, і ви не знаєте, що робити з нею? По-перше, оцінити, чи є в неї травми. По-друге, розмістити її у коробці картонній. По-третє, вияснити, чи це хижа пташка, чим вона харчується, і почати шукати корм. Для таких пташок це гризуни, по-перше. Мишей, треба ще й мишей ловити. Так, не ловити, їх можна купити заморожених, але це не дуже швидка справа. Найшвидше можна нагодувати куриними сердечками, які можна придбати у магазині, добовими цеплятами, яких теж можна купити в інтернеті. І якщо у пташки є якісь проблеми, то треба звернутися до ветеринара, який спеціалізується саме на птахах. Ну, у нас, до речі, є у місті такі ветеринари. Дуже добре, що зараз ветеринарна служба працює і може допомогти вам, якщо у вас з'явилася пташка. Особливо такі хижі птахи, які тут є на нашій території. До речі, можуть лікувати також і інших птахів, які десь в інших країнах живуть. Так, тобто, насправді, дуже добре, що у нас зараз вже на такому рівні і ветеринарна медицина. Тому з цим, мабуть, проблем не буде, а от з приводу харчування, то я взагалі не знаю. Ну і як йому ципі, наприклад, як йому їсти? Це ж треба постійно це робити? Так, мати багато вільного часу. Так, треба мати час на те, щоб знайти, закупити, приготувати, покласти це у морозилку, попередити гостей, щоб не відкривали морозилку, якщо вони такі нервові. Ага. Бо гризуни та комахи деяких людей не дуже виглядають естетично, дуже, особливо в замороженому вигляді. А вони їдять сирими їх, так? Так, так, звісно. Угу. Тобто ви даєте, трошки розморожуєте? Ну, розморожую до кімнатної температури та видаю для харчування. Так, і ципа любить, що він найбільше любить їсти? Найбільше полюбляє гризунів та зофобосів. Це такі лічинки жуків, які дуже поживні та смачні для таких птахів. Ну, він так зараз непогано, до речі, виглядає. В нього дуже гарне пір'ячко. Так, він... І я так розумію, що він вже буде у вас назавжди. Так, він досі не змінив те пір'я, яке в нього було від народження. І він досі не літає як повноцінна птаха. Тому і він дуже... Ну, молоденький. Так. Ну, він вже знає, що таке людина, і відпустити на волю таку птаху, це може бути небезпечним для нього. Він не вміє полювати самостійно, він завжди отримував їду вже готову. І таку птаху треба довго-довго адаптувати, і не факт, що це буде успішним. Ну, от бачите, як виходить, що тепер ципа вже постійно буде у вас вдома, а ви живете в приватному секторі, так? Так, в приватному будинку. Є така можливість, щоб він літав десь, можливо, по деревах, йому ж багато місця треба. Так, ще. Ну, він живе на веранді,
в нього досить велике приміщення, та літо ми виходимо, звісно, так у сад, щоб він мог посидіти на сонечці, політати на прив'язі. А, на прив'язі, так? Він сам дорогу може не знайти. Так, звісно. До речі, от люди, які тримають пташок, може випадково в когось сталося, хтось, можливо, з людей побачив, як пташка отримала травму і вже залишили вони таку пташку в себе вдома, то вони повинні розуміти, що така птаха може літати на якихось відстанях, їй же треба обов'язково це робити, але назад, додому, вона може і не повернутися. Так, звісно. І такі, от, знаєте, як елементи виховання треба, можливо, занотовувати, розуміти, що хоче пташка. Ну, от, наприклад, зараз я дивлюся, що він дуже хоче вже зняти з себе ці такі запоручні, ці, які в нього там на лапах, і дуже вже хоче полетіти. Так, він більшість часу проводить у вільному пересуванні, тому на привізі йому ніякого не хочеться. Так, і треба займатися виноскою, тобто привчати птаха, сидіти на рукавичці, на прив'язі, і спокійно реагувати на те, що його кудись несуть, десь з ним стоять і так далі. Тобто хижі, навіть хижі птахи, вони можуть бути привчені до спілкування з людиною. Ось така рукавичка, от я дивлюся, вона схожа на рукавички. Це мотоциклетна. Ага, я так і хотіла сказати, що дуже схоже на такі мотоциклетні рукавички. Є спеціалізовані рукавички, які шиють спеціально для соколиного полювання, але це доволі дорогі речі, тому я поки що обходжуся такою. А з чим там вони? Якось прошито, шкіряні, мабуть, такі? Це шкіра та утеплювач, який такий просто товстий шар, щоб кігтями не проколювалося. А в нього такі міцні кігти? В нього вони не дуже довгі, але дуже тонкі і дуже гострі. Тому він проколює шкіру досить успішно. Ну, а так він як поводиться? Якщо взяти його, наприклад, на пальчик, чи можна його потримати? Можна, але це буде, може, там трохи дискомфортно, тому що він може прижати. Угу. І це так дуже боляче може і бути. І тим більше, якщо він цього не хоче робити, то так, його вже не змусиш. Пташка, яка так дуже любить свободу. Так, якщо він чогось не хоче, ви від нього цього не доб'єтесь. Угу. Ну, а так він розуміє якісь команди, наприклад? Ну, якщо на рукавичку, наприклад, потримати рукавичку, він сяде? Ну, якщо я потримаю, то він зайде. Угу. Сідає він, отак. Тобто він розуміє, що ось тут його взяли, але не задоволений. Йому більше подобається сидіти, мабуть, на дощечці, десь ще. Ні-ні-ні, типа, ніхто вже нічого тобі не робить, сиди собі спокійно. Так, а насправді він дуже непогано почувається. І я дивлюся, що такі хижі пташки, вони можуть отак дуже добре, вільно і дуже спокійно себе почувати. Вони дуже розумні, тому вони адаптуються до середовища, яке їх оточує. І звикають до такого спілкування з людиною. Угу. А чи є серед ваших мешканців, от, можливо, в вашій родині хтось, кого він більше любить, і ви вже зрозуміли, що так, він ваш, а до когось, можливо, не дуже добре ставиться? Ну, мене він сприймає досить добре, тому що я його годую, я його лікую. Але до чоловіка він ставиться так з насторогою, тому що він його ципає. Так? Він, так, ага, так. Він починає до нього там так, ага, щось від нього хотіти, і звичайно, що буде отримувати так навзаєм. Так. Ну, насправді, яких неприємностей можна очікувати від хижих птахів, які потрапили до вас? Ну, нюанси отримання таких птахів – це, по-перше, послід. Тому що привчити до лотка птаха неможливо. Тому послід буде скрізь. Треба розуміти. Так, і раз у 15-20 хвилин ви будете отримувати сюрприз. Тому ті місця, де птах сидить найчастіше, треба застилати чи мити регулярно. Також вони скидають пелетки. Це такі залишки корму, які не перетравлюються. І це теж буде у вас усюди, у всяких укромних місцях.
Також буде пір'я, пух, пір'єва пудра. І до того... Ну, в кого алергія, то, так, звісно ж, треба розуміти, так, що може бути неприємно і взагалі така ситуація, коли може вам і не можна тримати таких птахів. Але ж все одно це такий випадок, це випадкова ситуація, коли так сталося, що пташка, хижа пташка зараз знаходиться у вас вдома. А зараз скоро вже якраз ми побачимо тих пташок, які будуть перелітати до нас, які вже будуть поселятися на літо. І дуже багато випадків, коли люди знаходять пташенят і не знають, що далі вже з ними робити. І я хотіла від вас от почути ті поради, які дуже необхідні людям. Якщо пташеня вже має опір'яння, не пух, а таке справжнє пір'я, але воно закоротке, треба пошукати, якщо це співочий птах, то родичів. Просто підсадити на кусти, на дерева, десь на якісь споруди, щоб він просто не сидів на землі, щоб його не знайшли там коти, собаки, діти там, та інше. Угу. Батьки таких пташенят, вони спостерігають за ними з відстані, весь час. Так, угу. І догодовують їх постійно. Угу. Тобто пташеня не треба забирати додому. Якщо ви забрали, то можна його повернути. Вони, батьки будуть шукати його до 10 діб. Угу. Птахи не відчувають запахів, тому якщо навіть ви взяли пташеня у руки, це не має ніякого значення. Його, угу, батьки, ну, це... приймуть назад. Це без не кошеня, та не собаки. Так. Так. Якщо пташеня не має опір'яння, тоді треба шукати гніздо і повертати його до гнізда. А де можуть, на якій висоті можуть бути розміщені, розташовані гнізда? Ну, буревітри та сови, як правило, гніздяться на великій висоті. Буревітри часто гніздяться на тихетажах, горищах домов. Ну, це взагалі складно знайти таке гніздо. Так, доволі складно. Сови у шасті, в хаті, вони гніздяться у гніздах вранових птахів, ворон-сорок. Так, якщо є там велика тополя із гніздами там ворон чи граків, то ймовірно, що там буде сов'яче гніздо. Вероніка, а ви от займалися таким пошуком чи траплялося? Дистанційно. Мені зі мною зв'язалася дівчина, яка у скаутському лагері, вони виявили у дітей совеня. І потім шукали, де його гніздо, і я давала підказки, і вони шукали і знайшли. І знайшли альпіністське спорядження, залізли на велике дерево і повернули те совеня до його братика чи сестрички. Так. Знайшли все так, ж таки, так? А от за якими ознаками? Це ж треба знати, розуміти, де гніздо велике, може бути. Велике дерево з гніздами птахів вранових, вони доволі такі великі. І послід. Я сказала, шукайте послід. Угу. Під деревами, під гніздами, і ви знайдете те гніздо, в якому хтось живе. Треба просто уважно дуже дивитися, так, і все тоді буде зрозуміло. Так. А насправді світ пташок, він такий різноманітний, їх зараз дуже багато. Mm-hmm. І у нашому місті це добре, що вони є, mm-hmm, так? А які пташки вам найбільше подобаються? Сови. Так? Любите совенят? Так, люблю совенят. Живе совенятка у вас? Ну, доросла сова. Теж зі своїми нюансами, звісно. Вона травмована, її не можна повернути до природи, тому вона живе в мене вже майже 5 років. Угу. От, і, ну, це так, зато вона красива. Так, тобто всі ті моменти, з якими, так, доводиться зіштовхуватись кожного дня, я так розумію, що потрібно ж і годувати, так, і дивитися, і прибирати, де вона, і прибирати, де, так, вона там, можливо, сходила в туалет, і куди вона полетіла, і що вона зачепила, і так далі, так, і так далі. Тобто, так, насправді, дуже багато різних може бути, так, нюансів, так, які людині... І де вона там утащила мою шапку, заховала, і де вона подрала в неї бубон там, чи... Це ж взагалі, скільки вони можуть шкоди зробити в хаті, так? Так? Вони ж можуть подерти вам меблі. Ну, меблі ні, але якісь дрібні речі. Ось ципа пару днів тому
порвав пакет поліетиленовий, в якому лежав якийсь інструмент, і розкидав це по всій хаті. Інструменти по всій хаті, так? А документи? Треба все класти, мабуть... Мокрі печатки будуть на всьому. Подалі все, так? Ну і, можливо, якщо є веранда, то нехай він тоді в веранді вже і живе, щоб... У них своя територія, і вони її тримаються. Ну, насправді, з одного боку, це дуже серйозна справа, коли ви маєте вдома таку пташку, особливо, якщо це хижа птаха, а з іншого боку, насправді, це дуже приємно, що ось такі жителі природи можуть бути поблизу. І скільки радості вони приносять, і скільки всього розуміння, так? Він же ж приходить, прилітає, він хоче отримати допомогу, так? Він розуміє, що його люблять. Тут взагалі така, знаєте, як ситуація така двобока, але дуже приємна насправді. Так. Вероніка, ну і наостанок вже хочеться почути від вас ті слова, можливо, для людей вдячності, які теж мають пташок, вони їх не покинули, не залишили, вони живуть у них, і ви знаєте тих волонтерів, які є ще, так, тобто ви не одна така так, волонтерка. Я не одна, є доволі багато людей, які допомагають птахам у різній мірі. Це і люди, які тримають притулки для птахів. Їх небагато, але це просто герої. Є такі, які не покинули там одну пташку і піклуються про неї, чи там двох-трьох. Незалежно від того, чи то горобець, чи то сова, чи то качка. Різні птахи потрапляють у неприємності, і усім їм треба допомагати по мірі сил. І такі люди є, і ще доволі багато людей, небайдужих, які допомагають фінансово і приютам, і притулкам, і волонтерам. І за рахунок оцих людей ми, власне, і можемо допомагати птахам у таких масштабах. Вероніка, я вам дуже дякую. Дякую, по-перше, що прийшли з Ципою. Це дуже приємно, і що він тут сидів у нас. Ми з ним познайомились ще ближче. Ось. І насправді дуже добре, що ви маєте таку можливість. Ну, насправді, не всі люди можуть собі дозволити. Так? Так. Ну, це добре, коли ми не байдужі до тих, хто нас оточує. Я вам бажаю натхнення, бажаю дякую. Здоров'я, так, і щоб хватало сил, так. Щоб вистачало їх. Велике дякую. Тому приходьте до нас ще, з задоволенням будемо чекати. Можливо, ще розкажете, як піклуватися за малесенькими пташками. Так. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.